Кілька сотень колишніх військовослужбовців у Дніпрі вийшли на мітинг за перерахунок пенсій. Кабінет міністрів України обіцяв запровадити новий порядок грошового забезпечення військовослужбовців з 1 січня цього року. Проте рішення перенесли на 2019 рік. Військові пенсіонери вже не вперше виходять на акції у різних містах України з вимогою негайно здійснити перерахунок пенсійних виплат. 7 лютого це питання мають розглянути на засіданні парламентського комітету національної безпеки і оборони. Активісти сподіваються на позитивний результат. Кажуть, що зараз не вистачає коштів навіть на сплату комунальних послуг. Різні були должностні оклади. Генерал-майор і генерал-полковник. Різні. А зараз, говорить, 125 рублей. Генерал-полковник, воїнське звання. Да це ж сміх. Чому це робиться? Умисно убивають воєнних пенсіонерів. Кому це потрібно? Якщо потрібно це Гросману, Реві или президенту, то скажіть прямо, що ми хочемо, щоб воєнних пенсіонерів більше не було. Так нельзя поступати з нами.